Нещодавно в селищі Олександрійському, що раніше називалося Димитрове, серед ночі вибухнув житловий будинок. Пожежі від вибуху не сталося, однак сама будівля зруйнована майже вщент. До Олександрійського відділу поліції надійшло повідомлення від служби порятунку про те, що в одному із прилеглих до міста сіл стався вибух. На місце пригоди виїхала слідча оперативна група для з'ясування всіх обставин справи. Вдалося встановити, що в одному із будинків стався вибух побутового газу, а саме метану. Під час вибуху будинку постраждало двоє людей – 60-літня господиня садиби та її 20-літній онук. Однак вони отримали різні травми. Найбільше дісталося хлопцеві. Жінка під час вибуху знаходилася поза межами будинку. Провівши слідчі дії, нам було встановлено, що жінка від госпіталізації відмовилася, так як отримала незначні ушкодження. А її онук отримав термічні опіки обличчя і тіла 20% від загального шкіряного покриву. Хлопця терміново доставили спочатку до міської лікарні, а потім відправили до Кропивницького, де він знаходиться на лікуванні в опіковому центрі обласної лікарні. За даним фактом відкрито кримінальне провадження за частиною 1 статті 270 Кримінального кодексу України порушення встановлених правил пожежної безпеки. Під час проведення всіх необхідних експертиз і закінчення досудового розслідування будуть зроблені висновки і, можливо, винних буде притягнуто до відповідальності. Винним у вибуху загрожує покарання у вигляді штрафу, виправних робіт або ж обмеження волі до 3 років. Ще один житель Олександрії потрапив до міської лікарні після сварки з незнайомцем. Про пацієнта з ножовим пораненням медики повідомили до поліції. До Олександрійського відділу поліції надійшло повідомлення від працівників Олександрійської центральної міської лікарні про те, що до них доставлено місцевого жителя 1995 року народження з тілесними ушкодженнями у вигляді проникаючого ножового поранення черевної порожнини. Оперативники, що виїхали на місце пригоди, встановили, що потерпілий на міській заправці посварився з невідомим чоловіком. Під час сварки незнайомець схопив ніж і вдарив ним у живіт потерпілого. З місця пригоди було вилучено ніж з слідами крові. Дану подію зареєстровано до єдиного реєстру досудових розслідувань за частиною 1 статті 125 Кримінального кодексу України «Умисне легке тілесне ушкодження». Після проведення судово-медичної експертизи і після закінчення лікування потерпілого дану подію буде перекваліфіковано і буде визначено ступінь тяжкості тілесних ушкоджень. Наразі встановити особу любителя розмахувати ножем правоохоронцям не вдалося. Встановити причину конфлікту між двома чоловіками також. Потерпілий знаходиться у хірургічному відділенні Олександрійської міської лікарні під наглядом лікарів.